Сукні та підбори змінили на камуфляж та берці, а замість сумочок у руках автомати. Ходять стройовим кроком та виконують накази командира. Для дівчат жіночого батальйону це вже традиція. Вишкіл проводять 10 років поспіль. Ідея заходу такого формату з'явилася давно, ще під час початку бойових дій. Багато дуже дівчат виявили бажання, в принципі, допомагати нашій армії, нашим хлопцям, але вони не мали навичок, не мали певних знань. І, звичайно ж, це все приходило їм уже потім. І ми вирішили із метою безпосередньо і популяризації жінки в армії, і плюс до того ж дати їм якісь знання і навички. Елементи десантної підготовки, школа снайперів, підготовка бійців розвідувальних підрозділів, а також штурм висоти. І все це у програмі вишколу для дівчат «Жіночий батальйон». З початку першого вишколу кількість учасниць лише зростає. Що сьогодні ми бачимо по складу учасниць, це жінки віком до 30 років, то тоді у нас були жінки і 40 років, і 45 років, самі старші було 48 років. Мама багатодітної родини, яка приїхала до нас з одного з районів Полтавської області і брала участь в цьому проєкті. Обласний військово-патріотичний вишкіл «Жіночий батальйон» цього року проводимо спільно з 179-м навчальним центром військзв'язку, обласним військовим комісаріатом, 5-ю окремою тактичною групою десантно-штурмових військ. І в зв'язку з цим усі завдання, які поставлені перед учасником, будуть висвітлювати діяльність відповідно десантно-штурмових підрозділів, зв'язківців, а також розвідувальних підрозділів даних військ. Тож дівчата навчаються правильно десантуватися з машини, розвертатися, вміють тримати оборону, але перед цим обговорення плану захоплення. Штурм гори. Як це буде відбуватися? У нас буде гора. Буде їхати БМП. Так? Машина зупиняється, тобто не сходу, не переживайте, сходу не буде нічого. Машина зупиняється, ви розгортаєтесь в підрозділ, цепи, розгорнулися. Перше відділення, ну, тобто перше відділення, да, вас, дивачі, ви там будете. Розгорнулися. Продвинулися, цепи трошки вперед, закріпилися, перед БМП, далі не заходимо. Вивчають і тактику дій в нападі та обороні. Ти виконувала стрільбу, з'явилася якась бронетехніка, тобі треба зробити постріл з гранатомета. Відповідно, занизивши свою ціль, тобто себе як ціль, зменшивши, ти готуєш гранатомет, тобто підтягуєш його на плече, відповідно, можливо, звільнитися зовсім від ремінця, щоб він тобі не заважав, і підготувати гранатомет до бою. Підняти прицільну планку, відповідно ЧК, яка розміщена у тебе і блокує, ти відділяєш і через отвір його, ти знаходиш червоний маячок. Сьогодні перед учасниками стоїть завдання виконання елементів десантної підготовки, коли бійці мусять уміти правильно управляти парашутом в повітрі, правильно відпрацьовувати відділення та приземлення, і самі елементарні вправи з десантування повинні бути відпрацьовані максимально якісно. Макет літака, два ряди лавочок та інструктор. Уявний політ та імітація стрибків з парашутом. Висота 300 метрів, вспоминаємо, що робиться. Випускаючий закріпляє вас карабіни за трос, правильно? Піднімаємося вище, висота 800 метрів. Ви вже готові в прыжку, рука на кольце, так? Ждете команду приготовиться. По команді приготовиться, ви піднімаєтесь, опускаєте нижню лямку кругову на низ, от в такому положенні, і в такому положенні будете підходити от к двері самоліта. Але до цього інструктаж. Розглядають теорію, але не забувають і про практику. Дівчата вміють складати парашут, а ще знають, як правильно одягати спорядження. При стрибку автомат чіпляють та тримають переважно перед собою, на грудях. Але є і інші варіанти. Можуть швартуватися за спиною. Тобто спеціальний чехол одягається автомат, магазин відстегується. От, і автомат крепиться під парашутом у такому положенні. За день дівчата мають пройти курс школи снайпера, тож слухають інструктора та лежать в засідках. Звичайно, це для підготовки справжнього снайпера
малий проміжок часу, але наше завдання – ознайомитися з цією спеціальністю, показати самі елементарні вправи, елементи маскування, елементи правильності прицілювання, вимірювання відстаней, переміщень. Є новачки, але більшість старожили. Не пропускає жодного вишколу Аліна Чеберя. Для дівчини це вже традиція. Весело, активно та практично. Так, щорічно для неї проходять вишколи. Перше, є проблема фізичної підготовки. Тобто, наприклад, парашут, 40 кілограм витримати, це теж не кожен зможе, але це такий не початковий рівень. Початковий рівень – це, наприклад, РПГ або зброю в руках тримати під час рейду. І в такому ритмі два дні. Все за режимом та під наглядом інструкторів. Цей проєкт буде відмінним від усіх остальних, від усіх, які до цього проводилися, тому що другий день буде не в цьому дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Джерело», а другий день у нас буде на полігоні. Полігоні з безпосередньо зброєю, яка навчальна, але вже військова, серйозна, і задіяні будуть наші партнери, які будуть здійснювати безпосередньо керівництво там уже на полігоні в Ковалівці.